Події довкола України можуть вплинути на світову економіку, попередила директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду. Крістін Лагард закликала посилити міжнародну співпрацю і висловила надію, що допомога Україні від МВФ стане чудовим стимулом і для інших країн та організацій. Нагадаємо, як повідомив прем'єр Арсеній Яценюк, перший транш кредиту від МВФ Україна сподівається отримати вже наприкінці квітня. Невдале реагування на ситуацію в Україні може мати широкі супутні наслідки. Є інші приклади геополітичної напруги. Їхнє розв'язання вимагає не тільки правильного курсу, а й політичних рішень. Обидва чинника важливі, щоб світова економіка могла рухатися далі швидше.